Волоянина Юрія Сороку, який доглядав братову худобу, поки той на війні, теж забирають на фронт. Медкомісію для чоловіка організували буквально за декілька годин, і пройшов він її успішно. Попри те, що той утримує невеличку ферму, яку немає на кого залишити, йому навіть не дали кілька днів для того, щоб прилаштувати худобу. Юрій Сорока живе на фермі у селі Суходоли і вже кілька разів був героєм волинської преси. Першого разу навколо цього чоловіка розгорівся скандал. Добрі люди доклали на фермера поліції за те, що в того повмирало декілька голів худоби. Відтак фермера обвинуватили у мордуванні тварин та порушили кримінальне провадження. Щоправда, коли ми завітали вдруге, то побачили зовсім іншу картину, яку винесли у публічний простір. Так, дійсно, Юрій Сорока доглядає невеличку ферму, на якій повмирала деяка кількість тварин. Щоправда, за його словами, це сталося через хворобу. Можливо, через сказ, який, ймовірно, занесла лисиця. Ця ферма належить брату Юрія, який зараз перебуває на війні. Юрій намагається її відбудувати. Тут, в другій частині хліва, і живе. Своїми руками зробив санвузол, другий поверх, поставив пластикові вікна. Кінчиться війна, десь я пристроюсь в інше місце, але ферму треба підняти. Хтось же ж має і кормити людей, правильно? А брати сім'я є, щоб допомогли так. Вам? Ну, брат повернеться, то буде легше ж, ясно. Тільки коли? То ви ночуєте тут, я так зрозуміла. Так, так. Ну, тут зараз холодно. Ну, в мене є грубка, є калорифер, так що тут я справляюся. Після того, як ми розповіли, в яких тяжких умовах мусить проживати Юрій, ситуація повернулася в іншу сторону. Його перестали називати живодером. І питання з кримінальним провадженням вирішилося. Щиро вдяка вам за те, що ви прояснили ситуацію, тому що по великому рахунку та кримінальна справа або закрита, або планує до закриття. Тобто експертиза не підтвердила, що тварини заморені голодом чи там не мали належного нагляду. Тобто це була інфекція, яка, скоріше за все, занесена скаженою лисицею. Ви теж її в сюжеті показували. І якщо взимку на фермі було особливо важко, бо ж холодно, то вже навесну, коли й працювати легше, фермер отримує повістку. Як він каже, спочатку йому вручили ту повістку неналежно. До мене під'їхали на виході з магазину машина цивільна. Вийшло три людини в формі і намагались мені, можна так сказати, вручити повістку для уточнення моїх даних по обліку в ТЦК. Значить, оскільки вони мені не надали жодних посвідчень, єдине, що вони тільки показали лейби на формі, ага, я дану повістку не підписував і запропонував їм належним чином з посвідченнями вручити мені або по місцю реєстрації, або по місцю проживання, відповідно, в Суходолах на фермі, по місцю роботи. Ну і, власне, ТЦК з другою повісткою не забарилося. Цікаво, що до розшуку Юрія залучили навіть поліцію, хоча усі знали, що він працює і проживає на фермі. До вимоги оголосити мене в розшук прикладена була ця повістка без мого підпису, яка не є дійсна. Після того, як Юрія направили на медичну комісію, він думав, що в нього є ще кілька днів у запасі. Щоправда, усе вийшло не так, як гадалося. Брата вивели з під Авдіївки, їх зараз закинули в Київську область. Він написав рапорт на вихідний для того, щоб в неділю хрестити сина. Угу. От, ну і відповідно я був запрошений. І, в принципі, час обмежував, я хотів в Києві побути з ним хоча б зо два дні, тому що ми вже не бачились два роки. От. Тому я вирішив піти на медкомісію в п'ятницю, щоб в мене пройти частину лікарів. Uh-huh. І якби вже по приїзду дойти решта, щоб не порушити сроки цих 4 дні. От. Ну, а далі події почали розвиватись, як то казали в нас на парах, сніжним комом. Питання у військкоматі вирішується буквально в моменті. За кілька годин він проходить медичну комісію, яка визнає його повністю придатним, попри те, що проблеми зі здоров'ям у Юрія таки є, адже він лікувався від виразки шлунку. То мені навіть не дали там, зайти додому, там взяти якісь документи, якісь виписки. Ви прийшли в медкомісію за скільки часу? Десь приблизно за півтора години. Ага. Це з усіма аналізами, з рентгеном, з здачею крові, з експертизами по цій здачі крові, з терапевтом, який чомусь раніше поставив
мені придатність, чим інші лікарі, з окулістами. Після медкомісії Юрію постановили прибути у військову частину через 2 дні з речами. А що ж робити з фермою? Тим паче, на весну там очікується поповнення овечок та свиней. У Юрія навіть немає часу знайти для худоби доглядальника або ж продати тварин. Та й якщо приміщення лишити без нагляду, те, що ремонтував такими зусиллями, може занепасти або ж його розграбують. Ситуація фактично безвихідна, адже брат, чия ферма, уже воює, а тепер ще й забирають другого брата. Наталка Поліщук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.